Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події дня сьогоднішнього. Дні – бидло на дорозі. Керівники патрульної поліції та громадські активісти обговорили питання співпраці у боротьбі з правопорушниками. Пілотний проєкт «Шлюб за добу». Наша знімальна група вже побувала на такому весіллі. День обійм у Миколаєві. Кореспонденти нашого каналу піднімали настрій городян на головній вулиці міста. Україна і Британія домовились про подальшу співпрацю в оборонній галузі. Степан Полторак провів зустріч з держсекретарем з питань оборони Великої Британії Майклом Феллоном. Далі про це більш докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. В Україну з офіційним візитом прибув державний секретар з питань оборони Великої Британії Майкл Феллон. Іноземну делегацію урочисто зустрічали у Міністерстві оборони. Глави оборонних відомств підписали спільну заяву з питань розвитку співробітництва в оборонній сфері. Під час нашої зустрічі ми обговорили питання, пов'язане з політичною підтримкою країни і прагнення захистити свою державу, побудувати демократичне суспільство. Крім того, ми визначились основними напрямками нашої співпраці на 17-18 рік і питання пов'язане з розширенням нашої співпраці. В рамках операції «Орбітали» з залученням британських інструкторів підготовлено більше 3000 українських військовослужбовців. Майкл Феллон зазначив, що Велика Британія планує розширити допомогу в цьому напрямку. Ми плануємо розширити підготовку українських військовослужбовців та залучити всі види Збройних сил України. Програма підготовки буде продовжена до березня 2018 року. Майкл Феллон вручив відзнаку коледжу Королівських військово-повітряних сил «Крамвелл». Її отримав старший лейтенант Михайло Лещенко, який навчався на курсі базової офіцерської підготовки у Великій Британії. Почесною шаблею щорічно нагороджується найкращий іноземний курсант. Михайло Лещенко показав себе з найкращої сторони, став частиною навчальної групи та довів розуміння британського почуття гумору. Його природній стиль лідера в поєднанні з гарною військовою виправкою забезпечив сталі досягнення на всіх етапах курсу. Денис Гойко, Ірина Монастирська, Євген Роженюк, військове телебачення. Російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь по позиціях наших військових на всіх напрямках. Загалом за добу зафіксовано 25 обстрілів. Один український боєць загинув. З гранатометів та стрілецької зброї на Маріупольському напрямку окупанти обстрілювали Широкине, Павлопіль, Талаківку та Гнутове. З озброєння БМП «Тарамчук», а по Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська з 82-мм мінометів обстрілювали наші позиції в районі Новоселівки 2, а з гранатометів та стрілецької зброї – Авдіївку та Зайцеве. На Луганському напрямку з тих же видів озброєння – Новозванівку, Сизе та Станицю Луганську. Загалом зафіксовано 25 обстрілів, один наш військовий загинув. 242. Ця цифра увійшла в історію. Історію боротьби за свою незалежність. Донецький аеропорт став точкою болю, гідності та відваги для всієї України. 2 роки минуло з моменту, коли бетонні перекриття рухнули, і штаб АТО наказав українським військовослужбовцям покинути термінал. На новий термінал аеропорту імені Сергія Прокоф'єва державою було витрачено 7 мільярдів гривень, а відкрили його перед стартом Євро-2012. Крапку на мирній історії литовища поставила «Руська весна». Наприкінці травня 2014 року в новий термінал прорвались перші угрупування бойовиків, але на них вже чекали спецпідрозділ українських воїнів. З того моменту ще 8 місяців стратегічний об'єкт залишався під контролем української армії. Там написано історію про термінал, що став пеклом, і про воїнів, які стали кіборгами. Бетон не вистояв, люди вистояли. Тому що не могли ніяк вони наших вибити. Єдиний шлях – це було його просто підірвати. Що вони зробили? Кіборгами наших військових почали називати саме бойовики, дивуючись витримкою та силою захисників литовища. Як потім казали наші воїни, серед них не було звань та чинів. Ворожий вогонь гартував бойове братерство, відоме лише героям. На квадратний метр площаді я ось стільки отличних людей, от просто з которыми я в вагоні в воду, от не видів раніше. Бійці Миколаївської 79-ки, тепер десантно-штурмової бригади, прибули до аеропорту вони безпечні. І ротація за ротацією тримались до останнього. Найважче це незнання. Тяжело було, коли от саму коли їдеш, ти не знаєш, куди їдеш. Ну як знаєш, куди їдеш, а як воно на самом ділі, вистріли, слух, от це. Оце саме було найважче. Потім, коли вже туди приїхав, то виходить, ну,
где-то сутки, где-то цей страх еще, пока воно летить, бахкає, стріляє, кидає, пока не на місці не адаптируюся. Ну, самое тяжелое, это вот, когда наши ребята гибли, вот 28 сентября, когда бригада заходила, вот, и первый заходил первый взвод нашей роты, третий. Когда с танка сожгли два бетера, у нас погибло 7 человек. Кіборг з позивним «Мороз» був одним з тих, хто був там, в БТРах, які зайнялись. Це була його перша ротація до аеропорту. В той самий день вона і закінчилась. 28 сентября 2014 года мы заехали. Ну и, в принципе, я тогда же и выехал, только уже в госпиталь. Первый же день? Да, через два часа после того, как заехали. Мы выехали на двух БТРах и на станчик. Раз-два. Під постійними обстрілами окупаційних військ, які і технікою, і чисельністю перевищували, кіборги витримували. Воювали вже не за аеропорт, а за руїни. Згорів склад паливно-мастильних матеріалів, вщент було зруйновано термінали. Але на диспетчерській вежі, яка якимось дивом трималась під обстрілами, майорів прапор України. Після того, як українські військовослужбовці отримали наказ виходити з аеропорту, з'явились новини про те, що аеропорт здали. Как написал мой товарищ на книге Сергея Лойко, вот, когда оставлял автограф, говорит, мы не сдали аэропорт, нас из него вынесли. Его не сдали, его невозможно было бы сдать. Во-первых, там никто не хотел бы сдавать, там за него практически, чтобы потом подальше до него ездить, там очереди строили, чтобы только там поехать туда и никого не пускать. Якби не було підірвано бетонні перекриття ДАПу, історія цього стратегічного об'єкту могла бути іншою. Але бойовики, мабуть, не знаючи про гідність, порушили своє слово. Під час запрошеного ними ж перемир'я заклали вибухівку під конструкції терміналу. Попросили, ми їх заберемо, а то йдемо, ну і далі вже буде видно. І коли наші самі в цей час своїх поранених відправляли, самі там робили щось, в цей час були закладені вибухівки, хлопці це бачили. 21 січня 2015 року впали бетонні перекриття Донецького аеропорту. І штаб АТО віддав наказ українським військовослужбовцям залишити його. Точна кількість загиблих героїв-кіборгів ще невідома. Рахунок йде на сотні. Йдучи з терміналу, українські військові все ж зберегли контроль над територією біля Донецького аеропорту. Піски, Опитне, Водяне, Авдіївка і до сьогодні утримують позиції. Кіборги довели, що не забули козацьку славу, а про їх подвиг Україна пам'ятатиме завжди. Валентина Гурова, Олександр Попов, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Ні автобидлу на дорогах. Під таким гаслом відбулась зустріч громадських активістів з керівним складом патрульної поліції області. Пріоритетне питання – взаємодія у роботі, аби правопорушників стало менше. Ініціатором зустрічі з громадськими активістами Миколаєва став начальник управління патрульної поліції Максим Ахрамієв. Попередні збори відбулись ще влітку минулого року, тому питань за цей час виникло багато. Містяни, які мають активну громадську позицію, відгукнулися на пропозицію та підтримали такий діалог. Ми обсудимо взаємодію, те, що непосередньо в групі відбувається, багато питань ми обсудимо і знайдемо якесь спільне рішення. Як ми будемо, виробимо, сподіваюся, алгоритм. Максим Ахрамєєв запропонував винести на обговорення три блоки питань – взаємодія, загальне та критика на адресу правоохоронців. До спілкування залучили начальників профільних відділів та секторів, а також командирів батальйонів. Це саме ті люди, які щодня стикаються з правопорушеннями на дорогах Миколаєва. Як автівки заїжджають з порушенням під так званий майданчик під Кап'янки, славнозвісно. І от дивіться, побачили вже цю автівку, як вона заїжджає. Ну невже не складно, невже це дуже складно прослідкувати, хто керував у той момент цією автівкою? У нас проблема, тому що транспортні средства продаються без довіреності, і вже транспортне средство сам суб'єкт знайти вже в деяких випадках взагалі невозможно. Як можна це зробити з вашої сторони? Ну якщо це можливо, ну хоча б фотографія лиця, яке совершила. Ну це, звісно, коли відеореєстратор знімається, це невозможно. Тому привлечь ми вже не можемо. Через недосконалість українського законодавства патрульні поліцейські не завжди можуть діяти в рамках правового поля. Тому відповідальність лягає на чиновників. Мер в особі Олександра Федоровича Сінкевича і його команда, і відділ архітектури і містобудування повинні впорядковувати ці майданчики для зупинки транспорту.
Дійсно, патрульна поліція буде відпрацьовувати порушення правил дорожнього руху. Але це вже не є нашою компетенцією пред'являти претензії власникам цих майданчиків. Аби Миколаїв знав своїх героїв обличчя, майже два роки тому у соцмережах створили групу «Автобидло». На сьогодні зареєстровано понад 6,5 тисяч учасників. Саме вони наповнюють світлинами та відео з реєстраторів. Єдина умова – факт порушення правил дорожнього руху. Чоловік, якщо паркується ближче, ніж 10 метрів к пішохідному переходу, то він нарушає. Независимо от того, каким способом это делать, в кармане, не в кармане. То есть там вполне очевидно, вы можете штрафовать людей за парковку в неположенном месте. Это без разговоров. Юридично притягнути до відповідальності порушника ПДД завдяки світлинам неможливо. Адже, як показує практика, водії знаходять відмовки. Мовляв, за кермом був не я. Тому правоохоронці радять телефонувати на лінію 102 у випадку виявлення порушення, аби на місці мали змогу задокументувати цей факт. По Пушкинской проезжает по диагонали машины, паркуются на пешеходной части напротив пешеходного перехода за стоп-линией. И идет по своим делам, разгружает машину, она там стоит минут 40, эта машина. Потом точно так же патрульные заканчивают регулировку движения, садятся в машину и уезжают. Человек только после этого, закончив погрузку-выгрузку, уезжает с этого места. Такі зустрічі з громадськими активістами будуть проводитись регулярно, пообіцяли в управлінні патрульної поліції Миколаєва. Також відсьогодні буде цілодобово моніторитись група у соцмережі, яку створили дорожні активісти. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Поліція Миколаєва опублікувала відео, на якому патрульним доводиться застосовувати фізичну силу, аби вгамувати дебошира. Це один з тих мажорів, який влітку влаштував словесну перепалку з поліцейськими та погрожував перехожим. Як розповіли у патрульній поліції Миколаєва, правоохоронці отримали повідомлення, що в одному з будинків чоловік б'є дружину. В під'їзді домоволодіння інспекторів зустріла жінка з дитиною в руках. Вона розповіла, що чоловік, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, побив її та разом з дитиною вигнав з дому. Зі слів заявниці, власницею помешкання є вона, чоловік навіть в ньому не прописаний. Побачивши охоронців порядку, чоловік одразу почав висловлюватись нецензурною лайкою та поводити себе неадекватно. Для припинення правопорушення патрульні одягли на нього кайданки. Під час складання матеріалів підозрюваний в нанесенні тілесних ушкоджень постійно провокував інспекторів, погрожував їм фізичною розправою та звільненням. В подальшому патрульні доставили його до відділу поліції. Дебоширом виявився Артур Слободянник, один з миколаївських мажорів, який влаштував безпорядки на одній з вулиць міста влітку, а поліцейські ніяк не могли цьому завадити. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні минуло рівно 45 років від початку другої хвилі арештів дисидентів в Україні. 1972 став ще одним етапом у боротьбі радянської влади з українською інтелігенцією. Після суворої хвилі боротьби з шестидесятниками українська інтелігенція змогла вдихнути на повні груди під час хрущовської відлиги. Та зі зміщенням Хрущова з посади голови СРСР та окупації Чехословаччини про ліберальне ставлення можна було і не мріяти. Почався тривалий етап всіляких обмежень та панування консервативних тенденцій. Зайві люди заважали уряду думати про народ. Надалі Україна перетворилася на полігон для випробувань КДБ нових методів боротьби з дисидентами. Почались обшуки, звільнення з роботи, виключення з лав комуністичної партії, арешти, ув'язнення в психіатричній лікарні на примусове лікування та навіть позбавлення радянського громадянства. Влада починає нові судові процеси, для деяких – повторні. Здійснювались дивні вбивства, які дотепер залишаються загадкою. Володимир Івасюк, Микола Зварич. Уперше були підкинуті наркотики при обшуку. Розпочалась фабрикація кримінальних справ проти дисидентів за зґвалтування, за хуліганство, за опір владі, за зберігання наркотиків тощо. Величезне масштабне було таємне та явне стеження, перехоплення листів, прослуховування телефонних розмов. Одночасно почалась нова хвиля русифікації. Друга хвиля арештів мала на меті ліквідацію мовної, культурної та історично-національної ідентичності в Україні, тобто повністю викоренити із суспільства інакодумців. Поступово витіснилася україномовна система освіти, газети і часописи, регулярно проводились політичні чистки.
У січні 1972-го у Києві, Львові та інших містах України заарештовано близько 20 найбільш помітних фігур українського дисенту. Арешти продовжуються протягом року. Загалом було заарештовано 100 чоловік. Засуджено 89. Того року піддались арешту Василь Стус, Ірина Калинець, Семен Глузман, В'ячеслав Чорновіл та багато інших. Та ці заходи не зупинили дисидентів, які з рук в руки передають сам видав і намагаються скинути з себе ланцюги, нав'язані режимом заборон. Дисиденти відіграли значну роль у суспільно-політичних процесах, які отримали продовження у 80-ті та на початку 90-х. Їх активна участь, безстрашність та спрага свободи привели до проголошення та становлення сучасної української держави. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Пілотний проєкт Міністерства юстиції «Шлюб за добу» з перших днів запуску користується успіхом та набирає обертів. Сьогодні вже п'ята пара зареєструвала свій шлюб у Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій. Навіть сотні кілометрів не стали перепоною для справжнього кохання. Відтепер щасливим закоханим не треба чекати ще місяць для того, щоб створити сім'ю. Наречені Олександр та Яна зустрічаються майже 6 років. Але через військовий обов'язок дівчини, яка, до речі, є офіцером Миколаївської 79-ї десантно-штурмової бригади, вимушені знаходитись на відстані. До весілля, кажуть, підготувались за пару годин. Вчора купили сукню, сьогодні зранку святкове взуття та букет нареченої. На даний момент нас розділяє 700 кілометрів. І це прекрасна змога для того, щоб об'єднатися. Как минимум, как полноценная семья, то есть переехать, жить друг к другу и начать строить свое маленькое семейное гнездышко. Проєкт «Шлюб за добу» має посприяти зникненню бюрократичних перепон, адже люди самі мають обирати зручну дату для одруження, а не ту, яку призначать. Сьогодні ми, як і обіцяли, до Дня Соборності України офіційно вже відкриваємо цей проєкт, який розпочав свою дію 13 січня на теренах міста Миколаєва «Шлюб за добу». Цей проєкт направлений передусім на створення сприятливих умов громадянам для реалізації своїх бажань. Це є частиною от тих процесів, які ми отримуємо в процесі децентралізації. Я цьому факту рад, плохо не бачу смисла відноситися. І, по великому рахунку, вважаю, що от той місяць, який давався на подумати у людей, які вирішили вступити в брак, был и до того, как они пришли в это здание и решили заключить свой брак за один день. Для того, щоб одружитись за добу, парі потрібно просто прийти за адресою вулиця Спаська, 44, до міського палацу культури та урочистих подій. Та наступного дня можна і весілля гуляти, і повний пакет документів про шлюб отримати. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в багатьох країнах світу відзначають День обіймів. Як з'явилося свято, які має традиції, і як наша знімальна група відсвяткувала його – дивіться далі. День обіймів почали відзначати в 1986 році. Проте історія виникнення і досі оповита таємницями та загадками. В одних джерелах повідомляється, що свято обіймів започаткували студенти одного з закордонних університетів, які таким чином відзначили завершення тривалої та виснажливої сесії. Вони просто вийшли на вулицю і почали обіймати один одного та незнайомців. Або ж це просто привід безкарно та безпричинно обійняти вподобану дівчину. Є думка, що з'явилося свято в Австралії. Одного разу молодий чоловік прибув до австралійського аеропорту, але там ніхто його не чекав. Дивлячись на щасливі і радісні обличчя оточуючих, які обіймалися після тривалої розлуки, він знайшов своєрідний вихід з положення. На великому цупкому аркуші паперу хлопець написав «Обійми безкоштовно». Разом з табличкою він просто став біля аеропорту. Спочатку його душевний порив викликав тільки подив і сміх, але незабаром до молодого чоловіка потяглися самотні і втомлені люди. Щирі обійми допомагали відчути себе потрібними та любимими. Наша знімальна група вирішила повторити вчинок молодого чоловіка. Зараз подивимось, як люди будуть реагувати на нашу таку акцію. Ось вже перший є. Я не знаю, наскільки це свято у нас в Миколаєві або взагалі в Україні запроваджене, але це прикольно обійматися з усіма. Обійми важливі, так як і поцілунки, як і посмішки, як і гарний настрій. Обійматися потрібно. Реакція людей була різною. Хтось пробігав повз, хтось відмовлявся, та більшість залюбки приєднувалися до нашого такого флешмобу. Особливо активно у нашій акції брали участь дітлахи та молодь. Для меня объятие очень большое такое чувство, когда чувствуешь
ну, поддержку друга, там, кого обнимаешь, передаешь радостное настроение. Ну, я, если честно, не знала, что сегодня день объятий, но теперь знаю. Потому что я люблю всех. Ну, я думаю, человеку реально объятия очень нужны, когда человек, ну, они обмениваются своим теплом реально, и это очень круто, когда люди просто любят друг друга, николаївці любят друг друга, вот. До речі, обійми не тільки приємні, а й дуже корисні. Лікарі та вчені вважають їх необхідними не тільки для психологічного, а й для оптимізації фізичного здоров'я. З точки зору душевного стану, обійми дають відчуття повної захищеності, як у дитинстві, коли мама обіймала, та не було більше страхів або неприємностей. Про праздник я не знала, первый раз от вас слышу. Ну, об'яття, звісно, важливі. Звісно, з об'яттями ми передаємо свою любов, своє внимание, своє отношение к человеку. Куда ж нам без объятий? Для счастья человеку надо обниматься 7 раз в день. Я не знаю, жест каких-то чувств, таких любви, я не знаю. В вашей семье часто обнимаются? Да, особенно он ребенка обнимаем часто. А почему? Потому что любим его. Численними дослідженнями доведено, що часті обійми впливають на розумовий та творчий розвиток. Також під час цього процесу нормалізується кров'яний тиск. При цьому значно знижується ризик всіляких серцево-судинних захворювань. Важні вони, звісно, важні. Ну а чому не важні? Це якби обмін енергією, це уваження, це любов. Ну це, звісно, так. Звісно, важні. Це внимання. Ну це багато означає. Необхідно обійматися так, щоб вони були рідні, щоб був мир, за дружбу, за здоров'я, за все найкраще. Також обійми підвищують загальний імунітет. Організм краще справляється з будь-якою інфекцією або хворобами. Обнімашки сприяють виробленню гормонів радості, які так потрібні в нашому депресивному світі. Нормалізується робота розхитаної нервової системи. Я думаю, дуже важливий. А чому? Ну, як? Передається енергія, да? На самом деле, да. Ну, это очень, очень здорово. Это является выражением близости, любви, внимания. За півгодини ми подарували та отримали за 20 щирих обійм. Тож маємо надію, що святкування Дня обнімашок стане для Миколаєва і для України традиційними. Адже так приємно дарувати один одному веселий настрій, посмішки та тепло. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Яскраві акробатичні номери і складні підтримки змусили переживати і дітей, і дорослих. У 53-ту школу завітав Міжнародний благодійний фонд Центру соціальних проєктів майбутнього, який і привіз цирковий сюрприз. Соціальний проєкт «Цирк» доступний всім. Благодійна акція в підтримку онкохворим дітям. Діти та батьки 53-ї школи створили скриньку, де будуть збирати гроші для хворих діток на рак. Така акція допоможе дітям придбати ліки, які дуже дорогі сьогодні. І нас багато, і нас не подолати. Також ми, у нас в школі створено загін «Надія», який займається благодійністю. У нас постійно проходять акції. Нещодавно ми проводили акцію до Дня Святого Миколая для дітей з обмеженими можливостями і для дітей з вимушено переселених сімей. Далі ми співпрацюємо тісно з 36-ю окремою аеромобільною бригадою морських піхотинців. І на свято до Дня Збройних Сил України ми проводили акцію по збору теплих речей і продуктів харчування, які були передані нашим військовослужбовцям, які знаходяться в зоні АТО. Це такий проєкт, який називається «Діти проти рака». Єдиний проєкт, який діти допомагають дітям. Тобто ми самі знайшли цей фонд, якому пропонували, що є такий цирк, що ми можемо робити якісь благотворительні концерти і допомагати дітям, які болі на рак. Город Миколаїв вибран не случайно, тому що ми в тому році робили тут безплатні такі акції в деяких школах. В цьому році, вірніше, в тому, що в 2016 році, к нам обратились з Мішково-Погорєлова, мама одного мальчика, Виталика Безулика, и мы помогли ему, собрали средства и поняли, что нужно не только есть один такой мальчик больной, а их очень много. Поки дорослі займаються благодійністю, діти дивляться виставу. Для них циркові артисти жонглювали, показували акробатичні номери, намагалися, аби було цікаво і весело. Музика.
Галина Дощук, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини. Не тільки приручні тварини копіюють людей. Самка орангутана здивувала своїми аж ніяк не звіриними вміннями. Під час зйомок телеоператори BBC відзняли унікальні кадри на острові Калімантан. На відео добре видно, що мавпа намагається не зламати, а розпилити гілку знайденою пилкою. Причому робила це доволі впевнено. Приховані камери зафіксували й те, що самка орангутана намагалась навчити свого сородича також користуватись інструментом. І їй це вдалося. Наразі це були всі новини. Я з вами прощаюся, вітаю з ним обіймів та бажаю тепла та затишку вашим родинам.